Державний кордон України на Волинському напрямку він охороняється дуже пильно. Збільшена кількість нарядів, збільшена кількість самого особового складу, правильно організовано моніторинг ситуації по той бік державного кордону, ведення розвідки та безпосередньо сама бойова служба. А також активно розвивається система оборонних рубежів та позицій. Все вдосконалюється для того, щоб підвищити спроможності наших воїнів по обороні державного кордону, у разі підвищення воєнної загрози. Генеральним штабом збройних сил України передбачено збільшення наших сил у разі зростання загрози. Оцінюємо ситуацію як стабільну та контрольовану зараз, але у разі Зростання рівня військової загрози відбудеться посилення. По той бік державного кордону у прикордонних районах Білорусі перебувають підрозділи десантно-штурмових військ та сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь. Ми розуміємо, де вони знаходяться, чим займаються наша розвідка чітко володіє зазначеною інформацією. Всі наші оборонці знають цю інформацію в режимі онлайн.